усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Сьогодні у Тернополі запрацювали усі котельні. Їх у місті 41. За словами прес-секретаря комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександра Лазарчука, опалення подали в усі комунальні установи міста і будинки з центральним опаленням. Наші кореспонденти побували в одній із котелень Тернополя, у дитячій міській лікарні та в третій школі. Це подвір'я «Тернопільміськтеплокомуненерго». На території підприємства розміщена котельня, з якої подають тепло у будинки та комунальні установи, що знаходяться у центральній частині міста. З вчорашнього дня, з 22 жовтня, розпочався опалювальний сезон в місті Тернополі. На сьогоднішній день запущені всі котельні в Тернополі. Теплоносій подається до всіх об'єктів, які є нашими споживачами. На даний момент все нормально, ніяких ніби немає перепон для того, щоб постачати теплоносій до споживачів. У всіх котельних в Тернополі є 41, і першочергово почали опалювальний сезон в дитячих садочках, в школах і в лікувальних закладах Тернополя. Ми зайшли до котельні. Начальник виробничо-технічного відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань розповів, що вона розпочала роботу вчора, 22 жовтня. Котельня працює по затвердженому графіку. У нас є вон графік. І відносно від зовнішньої температури повітря йде теплоносій на будинок. Теплоносій, температуру теплоносія можна побачити вон по цьому. Якщо от зараз в даний час 50 градусів, другий параметр обратка 45 градусів, температура зовнішнього повітря 8 градусів. Це в нас універсал, він рахує кількість газу, яку в даний час використовує котельня. Відносно зовнішньої температури котельня працює, і різні температура теплоносія. Це територія Тернопільської дитячої міської комунальної лікарні. Ми зайшли до інфекційно-діагностичного відділення, щоб дізнатися, чи подали сюди тепло. Опалення включили сьогодні. До вчорашнього дня опалення, хоча казали, що подадуть опалення, чомусь його не було, в палатах було відносно холодно. Хоча в нас є тут і металопластикові вікна, металопластикові двері, і тому начебто і комфортніше, ніж як раніше було у нас тут холодніше, але все одно, в всякому разі, вчора було некомфортно для дітей. Включили опалення, будемо сподіватися, що це буде вже постійно, все буде гаразд. Опалення включили вчора, але більш тепло стало сьогодні. У палатах дуже тепло, і коли світить сонце, тут стає неймовірно навіть жар. Це тернопільська школа номер 3. У цьому кабінеті проходить урок учнів 1-го Б-класу. Температура повітря у приміщенні – 23 градуси. Опалювальний сезон розпочався з понеділка. У всіх класах дуже тепло, навіть надзвичайно тепло. Температура іноді досягає 22-20 градусів. І тому ми намагаємося під час перерв дітей вивести або на майданчик, або в коридор і трошечки провітрювати. Тому що температура на вулиці тепла і в кабінетах надзвичайно тепло. Хоча минулому навчальному році і під час літа ми зробили ремонт до опалювальної системи, і взагалі в школі навіть найлютіші морози тепло. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, опалювальний сезон у Тернополі розпочався вчора, 22 жовтня. Сьогодні 7 тернопільських перевізників прийшли до начальника управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради Ігоря Мединського, щоб підвищити тарифи на проїзд у міському транспорті. Ініціативна група перевізників запропонувала ціну за проїзд в маршрутках – 10 гривень готівкою, 8 електронним квитком, 7 карткою тернополянина. У тролейбусах – 8 готівкою, 7 гривень електронним квитком і 6 гривень карткою тернополянина. Ми вже борги понабирали, в мене 10 тонн боргу за соляру. Ну, та чекайте, та прийдуть до мене, скажуть, продай автобус, віддай за соляру. Ну, та кому треба? А що означає в сумі 10 тонн? Це поза 300 тисяч. Що означає? Тільки у вас одного чи так, ще? Ну, я не знаю. Прошу вас не зупинятися, це перше. Я 100% доповім міському голові про нашу сьогоднішню таку, я так десь думаю,
ультимативно майже. Може, давайте підемо ми до голови. Ну, та, ну, та... ну, на жаль, немає голови, голова зараз відряджена. По... Та ми не ставимо ультиматум, ми просто розказуємо, що ми не маємо чим виїжджати. Зазначу, вчора на виконкомі Тернопільської міської ради мали розглянути підвищення тарифів на проїзд. Проте цього питання не порушували, розповіла прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Наступне засідання виконкому відбудеться за тиждень. І сьогодні патрульні повідомили нам, що вчора о 21:45 до поліцейських надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиці 15 квітня та проспекту Злуки відбулося зіткнення автомобіля BMW із маршрутним таксі «Богдан». За попередніми даними, водій BMW не виконав вимоги дорожнього знаку напрямок руху по смугах і намагався повернути зі смуги, що дозволяє рух лише ліворуч. І у той момент і сталася аварія. Під час ДТП травмувалися дві пасажирки маршрутки. Про це повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. І як розповіла нам старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець, на місце виїжджали лікарі. В однієї із травмованих жінок виявили пошкодження хребта і забій нирки, в іншої – забій м'яких тканин грудної клітки і поперекової ділянки. Обох доставили до травмпункту першої міської лікарні. І ще одна аварія у Тернополі – це вулиця Паркова. Тут сьогодні близько 10:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. Обидва водії коментувати аварію відмовилися і не назвали своїх прізвищ. Речник патрульної поліції області Катерина Басалига повідомила, що водій автомобіля Renault Megane не виконав вимог дорожнього знака «Проїзд без зупинки заборонено» і не надав перевагу в русі Ford Focus. Внаслідок зіткнення травмованих немає. У 54 населених пунктах Тернопільщини сьогодні не буде електропостачання. З 8 до 17 години у Чорткові та у селі Шидлівці Гусятинського району. З 9 до 10:30 у селах Іванчани, Кобилля, Мала Березовиця, Коми, Гніздичне з Баразького району. З 9 до 16 години у селі Ліщанці Бучацького району. З 9 до 17 у Мельниці-Подільській та селі Бурдяківці Борщівського району. Також у селі Оришківці Гусятинського району, у Збаржі та у селі Дзвиняча з Баразького району. У селі Жуківці Лановецького району, в Монастириськах, в селищі Коропець, у селі Вербка, на хуторі Грабок, селі Діброва Монастириського району. Також у селах Михайлівка та Шумляни Підгаєцького району. У селах Ілавче, Буданів, Раківці, Воля, Золотники Теребовлянського району. І у селах Людвищі, Руська Гута Шумського району. У селах Нагірянка, Пробіжна, Товстеньке Чортківського району. З 9 до 18 години не буде електропостачання у селі Базаринці з Баразького району. З 9:30 до 16 у селах Чернилів-Руський, Курники Тернопільського району. З 9:30 до 16:30 у селі Чернихівці з Баразького району. З 10 до 15 у місті Хоростків Гусятинського району. З 10 до 15 у місті Хоростків Гусятинського району. З 10 до 16 у Заліщиках, селищі Товсте, селах Рожанівка, Солоне Заліщицького району. З 10 до 17 години у селах Оліїв, Лупушани, на хуторі Цицівка, у селах Кобзарівка, Іванківці, Малашівці Зборівського району, у селах Потік, Мала Плавуча, Козівського району та у селі Калагарівка Гусятинського району. З 10:30 до 15:00 електропостачання не буде в селі Байківці Тернопільського району, з 10:30 до 16:00 у селі Славятин Бережанського району. З 12:00 до 17:00 години електропостачання відімкнуть у Гусятині. З 17:00 до 18:30 у селах Іванчани, Кобилля, Мала Березовиця, Хоми, Гніздичне з Баразького району. У Тернополі з 14:30 до 16:00 без світла будуть вулиці Лесі Українки 16, 18А, 18, Протасевича 14, 16А. Електропостачання тимчасово не буде через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17 годині. Там уже з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко. Побачимось. We'll be right back.